Доброго дня, шановні глядачі, хто нас дивиться. Ми сьогодні у цеху, знаходимося в цеху підприємства «Артмаш», і сьогодні ми хочемо розповісти про наш комплекс вприску олії, який ми виготовляємо, реалізуємо як окремо, так і в составі вироба, тобі ж наших шнеків-змішувачів або змішувачів різного калібру. Це необхідна річ. Чому? Тому що в состав комбікорма дуже часто входить додавання олії, різної олії. Ми сьогодні нашу розмову поділимо таким чином, що я розповідаю повністю про комплекс, з чого він влаштований, що до чого як, де що регулюється по механіці, а що касається калібровки, що касається програмного забезпечення і самої електроніки, то розповість Сашко, наш конструктор. Ми починаємо нашу з вами бесіду. Значить, по-перше, з чого він влаштований? Почнемо знизу. Це обикновений асинхронний двигун 0,55 кВт 380 вольт. Його обов'язково треба підключати згідно указаної стрілки на моторі двигуна. Обов'язково, я підкреслюю, фазіровку ви можете міняти як в себе, так і на пускачеві, але фазіровка повинна бути згідно цієї стрілочки. Через фланець перехідний, який ми оточуємо, ми його з'єднуємо з насосом НШ. Далі в нас іде фільтр, який періодично треба чистити, дивитися за ним. Це фільтр грубої очистки. Далі в нас йдуть масло бензостойкі шланги. Це в нас іде лічильник, який считає кількість. Далі йдуть обикновенні шарові крани. Іде італійський манометр, який залятий гліцерином. Він працює, я підкреслюю, з тиском 6 атмосфер плюс-мінус 1 атмосфера. Для того, щоб в нас форсунка правильно пилила, був правильний розпил, нам потрібен определений тиск. Тиск ми регулюємо оцими кранами, і тиск від 5 до 7 атмосфер. Бажано 6 атмосфер, щоб ми давали тиску. Обикновенний йде пускач, контактор в зборі, де є пуск-стоп. Є теплове реле на випадок, якщо двигатель нагріється до определеної небажаної температури, у вас сработає теплове реле. Шланги, підкреслюю, масло бензостойкі. Значить, оцей от шланг, ви його засовуєте у олію. Це може бути будь-яка ємкість, яка у вас буде використовуватися для олії. От ми так само його засунули в обикновенну олію. Значить, тут йдуть форсунки. Форсунки йдуть металеві, вони йдуть зразу з такими от фіксаторами, фланчиком таким іде, і форсунка, вона регулюється. Обов'язково, коли ви робите калібровку, це Сашко вам розповість про калібровку, ви регулюєте оцей розпил, щоб він був розпилом. Ця форсунка, вона ставиться на наш виріб, ми називаємо такі спеціальні верблюжі горби. Розподілитель на 4 форсунки. Як правило, ми даємо в комплекті з 4 форсунками і розподілитель на 4 форсунки. Як ми його запускаємо? Ми включаємо його в розетку 380 вольт, дивимося обороти, щоб в нас були правильні обороти. Далі ми оцей от шланг засовуємо в олію. Далі в нас іде подача масла, яку ми повинні відрегулювати на 6 атмосфер. Спочатку ми перекриваємо оцих 2 крана. Дивіться, вони перекриті. Оцих 2 крана спочатку закриті. Потім ми, коли включаємо, даємо пуск, подачу олії, ми цей кран відкриваємо повністю. А цим краном ми регулюємо непосредственно вже атмосфери, які потрібні на манометрі. Чого ми ставимо 2 крана? Тому що коли ви будете переносити оцю шлангу, чи будете чи якусь міняти ємкість, чи ще щось, цей кран вже у вас відрегульований, а ви перекриваєте тільки оцей кран. Щоб не робити знову потім регулювання. От, у вас крани закриті,
ви даєте цим краном подачу, цим краном відрегульовуєте, оцим от краном відрегульовуєте і все. І потім ви просто користуєтеся оцим от одним краном. Манометр, ще раз підкреслюю, 6 атмосфер. В принципі, ми можемо переходити до калібровки і настройки оцього прибора. Я підкреслюю, до цього прибора іде обов'язково у нас в комплекті настройка, де дуже чітко тут описано і дуже просто, як його регулювати. Олександр, зараз передаю йому слово. Дякую. Доброго дня. Покажемо, як перший йде запуск. Приїхав у нас прибор. До чого ми звертаємо увагу? Крани у нас перекриті. Фазіровку провіряємо, дивимося по двигуну, чи у нас крутиться згідно стрілочки. Обов'язково, якщо не буде крутитися в сторону стрілочки, не буде працювати, буде масло качати в іншу сторону. І спорти наш насос НШ-10. Потім ми виставляємо літраж. Літраж вводиться, тут можна сказати, як на калькуляторі. Стоїть крапочка, тобто ми, наприклад, якщо ми ставимо 10 літрів, нажимаємо одиничка, один у нас з'явилось 0, у нас з'явилось 1 літра. Тобто ще один 0, у нас вийшло 10 літрів. Як ми вибрали, нажимаємо зірочку, нажимаємо пуск, пішов у нас працювати наш мотор. Якщо нам потрібно зупинити, нажимаємо на якісь обставини, нажали решеточку, зупинили на паузу, нас поставили наш насос. Запустили, зупинили ми. Подивились нас по розпилу, крутиться, все, пішов у нас насос, качає. Тепер тут у нас по настроєчки. Ми поставили 6 атмосфер, регулюємо цим краном, коли йде при роботі, виставляємо, щоб у нас стрілочка була 6, дивимося по розпилу. Розпил у нас влаштовує, так і цей кран залишаємо, ми його не рухаємо. По прибору. Прибор ми собі, щоб відкалібрувати, ми беремо ємкість, ставимо наш літраж, прокачали. Прокачали літраж, у нас вийшло, за основу візьмемо 10 літрів. Вийшло у нас там 10 літрів і перелило у нас там пів-літра. Щоб нам зайти в меню калібровочки, виключаємо прибор з розетки, вимикаємо, зажимаємо кнопку 0. Нажали і тримаємо. І вставляємо прибор в розетку. Все, почув у нас звуковий сигнал, прибор вимкнувся. Стоїть у нас спочатку стандартно в приборі кількість імпульсів, йде 400 імпульсів у нас на хвилину. Якщо ми переляли, виходить у нас 10500, ми ставимо 350. Поміняли. Кнопочку зірочку зберегли. Якщо ми хочемо поміняти старт, нажимаємо решеточку, стираємо, вводимо інше число. Так само зберігаємо. Коли ми цю зробили калібровочку, опять вимикаємо з розетки. Вимкнули з розетки, чекаємо 10 секунд. І опять вмикаємо. Вимкнувся прибор, ми вже можемо вводити літри. Вводимо наші літри, перевіряємо, опять проганяємо масло. Дивимося по літражу. Якщо у нас вийшло 10 літрів, як ми написали на приборі, все гаразд. Якщо з'явилось менше, заходимо знову в меню калібровочки, виключаємо прибор, 0 нажали, включили, з'явився звуковий сигнал і міняємо наше число. Тобто, якщо ми зробили, у нас вийшло менше, тобто ми його додаємо. Якщо у нас виходить більше, ми число зменшуємо. Опять вводимо, зберігаємо. Так треба зробити декілька разів калібровку, провірити. Ще залежить, якщо ви робили форсуночку, тобто зробили перенастройку форсунку, у вас там йшов розпил, у вас там не влаштовувало, чи може треба було якась більше струя, зробили перенастроєчку, обов'язково опять зробити калібровку. Потім ще такий момент, якщо олія йшла у нас, наприклад, там соєва, а прийшла соняшникова, теж потрібно зробити калібровку. Різна плотність. Буде по-різному рахувати. Буде різниця, там пів-літра може бути до літра різниця. Треба обов'язково зробити калібровочку. Ми даємо інструкцію, де от на одній сторінці А4 повністю розписано, як робити цю калібровку. Це не складно робити калібровку, абсолютно не складно, але її потрібно робити обов'язково, тому що різні продукти, вони будуть давати вам різний літраж. Якщо зараз іде зимовий період, на вулиці мінус 5, мінус 10, мінус 15, приміщення охолоджується.
Олія робиться в'язка, вона йде плотніше, тобто насосом тягше робити, він її поганіше розпилює і продуктивність буде менша. Бажано ставити тент, підігрівати, щоб вона хоча б була градусів 20-25. А в ідеалі це 30 градусів для олії, для розпилу. Ще раз вдячні вам, добра здоров'я, всього найкращого.